Вот один, а там где? Покажите. Здесь происходит непосредственно амплификация. Да. Вот это вот отрицательный полностью это результат, а вот таким вот образом выглядит положительный результат. Угу. Аккуратненько. Накрыть голос. Так, это тоже фрагмент нового этого приемного отделения. Здесь будет диагностическая его часть. Ковидовская пневмония типичная. Да. Загальна кількість людей, які знаходяться зараз. Значить, сьогодні у нас на ранок було 276 хворих, з них 220 з підтвердженим ковідом. Решта була з підозрами і решта реконвалесцента. Тобто відсотка скільки з заповненістю? 80 з гаком. Зараз заповненість лікарні? Так, заповненість лікарні. 70% хворих тут зараз потребують кисню. І він їм є, і він їм достається. Я що хочу сказати, що друга волна це якась, чи це перша, як її правильно назвати, вона відрізняється від попередніх місяців більш важким перебігом захворювання. Возрастна група хворих, це вже така досить молода. Ми кажемо так, це десь інтервал 30-60. О, дуже багато. І перебіг дуже важкий. Тому ці засоби індивідуального захисту вони повинні бути на першому місці. Її палати обов'язково мають провітрюватися два рази на добу, хоча б мінімум поступало свіже повітря. Коли йде уборка, харчування, палата обов'язково має провітрюватися. Ну, ви бачите, що виділення чисто. Так, от рециркулятори, кстати, теж, який департамент закупав. Прекрасна штука, може працювати в робочих приміщеннях, при насадженні людей, при дозорках. Тут ми вдалі. Как вы себя чувствуете сейчас, вот, заболев? Меня с обычной палаты перевели на кислород, потому что я стала... Вдох делаю, а выдох не могу, кашель начинается сухой, не откаркивается. Очень тяжело. Не ожидали, что это тяжело было? Конечно, у меня двухсторонние, там сказали, очень сложный случай у меня. Легкие все поражены. Одевайте все маски предосторожности, потому что это очень опасно, это очень мучительно, это очень коварно. Протекает ковид этот очень тяжело, вообще теряешь рассудок. Поправляйтесь. Спасибо вам большое. Інфекційне відділення зараз заповнено? Інфекційне відділення заповнено у нас майже максимум. Зараз головний корпус перепрофільований, так? Так, повністю перепрофільований під ковід. Всі відділення повністю працюють на ковід. І травматологи, і хірурги, і неврологи, і кардіологи, і пульмонологи, всі.